Сили спецоперації виходять на бойове завдання – знищення командно-спостережного пункту російських загарбників. Спочатку проводять аеророзвідку та знаходять будівлю, в якій облаштувалися окупанти. Коли стемніло, вражають ціль. Синоптики з батальйону «Айдар» попереджали окупантів про рясні опади калібром 122 мм. Під снарядний дощ потрапила група окупантів. Ворог зазнає втрат у живій силі. Відновлюватися росіяни планують, зокрема, і через чергову хвилю мобілізації на окупованих територіях. Відтак, наприклад, у тимчасово окупованій Горлівці місцева окупаційна псевдовлада повідомила представникам бюджетних установ, що до жовтня цього року всім чоловікам, які підлягають мобілізації, необхідно стати на військовий облік та мати відмітку про військовий облік у російському паспорті. Наші війська продовжують наступати навколо Бахмута, на решті ділянок Східного фронту оборонні операції. Щодня ворог завдає збитків цивільній інфраструктурі. Окупанти здійснили 26 обстрілів за добу, гатили авіабомбами, іскандерами та С-300 з артилерії та танків. Цієї ночі знищили сільськогосподарське підприємство у Слов'янську. 4 вибухи вночі, прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загинула. В Авдіївці після обстрілу з танків правоохоронці допомагали гасити пожежу в одному з приватних будинків. Намагаємось тушити, але все марно. Виносимо речі людей. Зазвичай такі обстріли стаються після того, як поліцейські привозять гуманітарну допомогу людям, що залишилися в місті. Бачимо тенденцію, що після того, як ми тільки привеземо гуманітарну допомогу, через хвилин 10 одразу починається обстріл того місця, де ми були. Та попри це люди відмовляються покидати оселі. А куди вже в такому віці їхати? Здесь і бабушки, і дедушки родились. В умовах смертельної небезпеки правоохоронці допомагають виживати і жителям доокупованих сіл на Луганщині. Тут також не вщухає артилерійська канонада. Постійно дістається нашим селам. Тільки в Невському зафіксовано 8 прильотів. Однак нам все ж вдалося доправити туди і в сусідню Новолюбівку гігієнічні набори. Їх одержали 68 місцевих жителів, які досі там залишаються. Проте місія поліцейських не лише гуманітарна допомога. Щоразу вони вмовляють людей виїжджати подалі від небезпеки. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».